Що мотивує ваших колег по першому добровільному медичному шпиталю імені Миколи Пірогова робити те, що вони роблять в тих умовах, в яких вони це роблять? Але перед тим, як ви дасте відповідь, я попрошу моїх колег показати сюжет. Вони спеціально виїхали на вашу базу і розважались, як могли. Що з того вийшло, ми будемо дивитися разом, будь ласка. Перший добровольчий мобільний шпиталь імені Пирогова. Саме такі медичні бригади чергують під лінією вогню і надають оперативну допомогу пораненим. Близько 200 волонтерів, які вже більше року позмінно їздять у зону бойових дій. Кажуть, саме за кілька кілометрів від обстрілів такі шпиталі на колесах потрібні найбільше. Адже масивна кровотеча – це перше, від чого помирають бійці. Та це поки тренування під Києвом. Вони тривають вже третій місяць. Усі чекають офіційного дозволу від держави. Ситуація – це все обратно, к сожалению, упирається в бюрократію, то, що треба документи. Нині майже всі документи зібрані. Аліна і Віктор у цивільному житті колеги вже знову хочуть їхати у зону АТО. Там у них зовсім інше життя. Чим відрізняється робота там від роботи тут? Тут врач вважає, що він цар і бог, а медсестра конкретно – це, ну так, нечто. І там, якщо я щось підказую, ко мені прислушуються. Ігор Буйвол – у минулому соціальний педагог, потім бармен. Першого дня Євромайдану був там. На фронт захотів іти після анексії Криму. Коли Крим у нас відбирали, пішов воєнкомат, кажу, візьміть мене добровольцем, я готов захищати Україну. Вони кажуть, а ми не знаємо, потрібна ли в українській армії. Тож записався у лави мобільного шпиталю водієм. Саксонець, Ратуйніця, Зорка, Ірочка, Майя. У кожної машини своє ім'я та історія. Усі вони – подарунки волонтерів Білорусі та Великої Британії. Я вже в ній не була давно. Насправді, системи першої хірургічної допомоги, або ж FST, як їх називають за кордоном, нормальна практика у США ще з 90-х. Ось у такій машині одразу ж після поранення можна провести повноцінну операцію, яка може навіть врятувати життя. Одному славному козаку, одному з командирів Збройних сил України, отут ми невеличку операцію тут проводили на голові. Однак за два роки війни в Україні лише дві такі команди. Перша – цей госпіталь, друга – мобільний шпиталь Нацгвардії. Аліна півроку безвиїзно була єдиною операційною сестрою на увесь сектор С – Бахмут, Дзержинськ, Попасна. В Попасні не було операційної медсестри, там немає. І привозять важких поранених, треба терміново оперувати. Місцеві медсестри могли там або взагалі не стати на операцію, це не наша робота. Або там стали на операцію, на годиночок подивилися в операційній, опа, четверта година дня там, наприклад. Вони все, розвернулись, розділись, там рукавички зняли і пішли, до свидання. Імею медиків, імею машину. Ранений погибає іменно із-за того, що із-за незнання. Саме тому разом з товаришами вони дуже чекають, коли ж у Міноборони нарешті дозволять їхати на фронт. Геройством це не називають, а кажуть, просто обов'язок. Мені здається, я нічого героїчного не роблю, я роблю свою роботу, все.